Всім привіт! Мені запропонували шукати людей на ще одне підприємство. Я тільки не знаю, як воно називається поки що. Знаю про ставки. Місто Тернобжег, десь недалеко у нас знаходиться від Жешева. Десь буде це 150 кілометрів від кордону з Україною. Ставка 22-25 злотих. Плюс 20-30% премії, говорять. Після того, як ви відпрацьовуєте півтора року, вам платять премію предыдущу зарплату. Наприклад, ви відпрацювали півтора року і вам платять премію, ту зарплату, таку саму зарплату, як ви отримали до цього. Що ще тут? До 270 годин в місяць. Умова праці і, ну, і зварювання 135-136 методом, але тут повинні бути, ну, мінімум 2-3 роки працювавши люди в Польщі, щоб мали поняття, бо там дуже, не знаю, чи є там взагалі пробки якісь, але якщо є, я думаю, що там буде ця людина сама перевіряти, дивитися. Тобто тут повинні бути дуже гарні зварювальники. Також ця фірма, це все умова праці, також ця фірма відправляє людей на Германію і Бельгію. Ставка 12-14 злотих. Ой, євро, вибачаюсь. Також все безкоштовно. Одяг безкоштовний, проживання безкоштовне, виготовлення всіх там віз, приглашень, карт побиту, також все безкоштовне. Виїзд на німці, на Германію і Бельгію 12-14 злотих. 14 злотих це має бути такий вже, говорить, гарний спеціаліст. Але одне, ну, цих людей, кого відправлятимуть в Германію і в Бельгію, має бути карта побиту, щоб це було офіційно, щоб можна було зробити офіційні документи. Без цих документів вони не хочуть просто братися. Також туди потрібні лакерщики, монтьори і слесарі. Ставка в них по 17 злотих. Всі умови також, все безкоштовно, житло, проживання, житло. Житло, виготовлення документів, карту різних, все безкоштовно. Якщо їх будуть також відправляти в Бельгію або ж в Германію, то там буде на початок 10-50 євро. Це що по місту Тернобжег. Ну і також та вакансія, яку я завжди розказую, це у нас Велтон, місто Вілюнь. На умові зліцення ми отримуємо 27 злотих і 400 злотих коштує житло. 400 злотих жильо, 27 злотих на годину плюс злотувка, якщо ви відпрацьовуєте більше 240 годин. Карта побиту коштує 800 злотих. Ну тут і на нашому підприємстві тут нема таких прям пробок, тут можна з мінімальним опитом працювати, там, наприклад, 3 місяці ви в Польщі відпрацювали, є якесь поміняття, вам головне здати тести і вертикал з обратним валіком. Це таке, що саме. І все, можна працювати 27 злотих плюс злотовка, якщо ви працюєте 240 годин. Це для зварювальника. І плюс у нас є потрібні вузькові карщики. Ставка 23 злотих, житло також 400, карта побиту 800 злотих. Ну і можна влаштуватися на умову праці. Також перша ставка, тільки тут уже ставка не часова, а місячна, так як я працюю. Так, ну, я працюю також на Велтоні вже зварювальником, буде скоро 4 роки. І ця ставка також така місячна. От, наприклад, вони пропонують зварювальником житло безкоштовне. 500 злотих вони дають, якщо ви знімаєте своє житло, якщо хочете там з дружиною жити або з друзями. І або ви живете безкоштовно в тому житлі, яке вони предоставляють вам самі. На початок. Ставка місячна 3700 злотих. Буде термін пробний місяць десь. Ви отримуєте 3700. По пробному терміну ви будете отримувати десь плюс 100-200 злотих до ставки. Це десь вийде там
3800, 3900, може навіть буде 4, всіх по-різному. Я знаю людей, які їх приймають і дають одразу 4 тисячі злотих ставку. Ну ця ставка – це брутто, це грязні. З цієї ставки ви маєте заплатити податок, і ставка нето, ну там мінус 30%, якщо я не помиляюся. І є ще премія. Премія десь плюс-мінус від 500 до 1000 злотих. Не знаю, як вони нараховують, тому що в усіх різна. Ми можемо, наприклад, я знайомий мій, працюємо на одній лінії, робимо одну ту саму роботу, і в когось більше, в когось менша ставка. Не знаю, від чого це залежить. Ну і також подача на карти безкоштовна, виготовлення документів безкоштовне, спецодяг безкоштовний. Столовка є, і в столовці ми харчуємося 7 злотих, якщо не помиляюся, 7 злотих обід. Також карщик. В карщика має бути, і там має бути обов'язково управління УДТ. У карщика ставка перша 3400. Також пробний термін. В пробний термін немає премії, після пробного терміну дають премію. Ну, плюс 100 злотих десь до ставки і премію дають. Також монтьори. Я забув і там сказати, бо на умові зліцення монтьори отримують 18 злотих. І також 400 злотих за житло. Ну, монтьори там такі. Не потрібно бути прям таким спец. Просто прикручувати різні там стопи, проводку натягнути там. Ну, не потрібно ніякої такої спеціальності. Монтьори напряму. 3200 ставка перша. Також місяць без премії пробний. Після місяця пробного десь 3300, говорять, плюс премія, може 3400. Ну, так якщо ви будете 3400, я 4 роки назад отримав 3400, то в мене виходило, якщо премія буде 200, ну, плюс 20%, то виходить десь 4000 злотих. Ну, там, якщо я не ошибаюся, там немає надгодин. Ну, тобто ви отримуєте 4 тисячі і все, більше нічого. Ну, немає де заробити. Ви хочете працювати по 12, а ну, немає змоги. І в карщики в основному працюють всі по 12. Я дуже бачу, що часто всі, ну, просто вони не хочуть працювати по 12, а так взагалі дуже просять, щоб працювали по 12. Ну, і зварювальники. Перед Новим роком ми працювали по 8, дуже мало людей працювало по 12. Зараз, після Нового року, немає людей, як завжди ж, всі уїхали на свята і поки що не вернулися, то буде січень-лютий, я думаю, що по 12. Так що такі вакансії, може трошки пізніше появляться щось нове. Я чую, там ще якісь дожні вискочить вакансії. Ну, поки що маємо, що маємо. Там також є арматурщики, кровельщики, якщо не помиляюся. Підписуйтесь на канал в Ютубі. Канал називається AlexPL. Переходьте на групу зварювальників. Я також туди часто викидую різні вакансії. Якщо є якісь питання, записуйте. Дуже багато, може, щось упустив, не сказав, тому що, ну, голова забита різною інформацією, і, ну, не завжди можна щось сказати, коли приїжджаєш, наприклад, монтуєш вдома відео, вспоминаєш, що, блін, не сказав, ну, а вже не хочеться заново щось там дописувати, переписувати. Так що, поки що так. Якщо є якісь питання, оставляйте в коментарях, я стараюся відповідати всім. Якщо я хочу додати, що якщо ми з вами говорили, наприклад, і я стараюся цим, щоб вони мені дзвонили самі, якщо там протягом якогось часу я не дзвоню, щоб дзвонили самі, бо я чесно, я забуваюся, тому що інколи може бути 20 телефонних дзвінків, і я просто забуваюся, з ким я вже говорив, з ким не говорив. Так що якщо я до комусь не перезвонюю, а мав перезвонити, то не полініться, наберіть самі. Так що всім дякую, підписуйтесь, до побачення.